що робити, якщо ворог змушує воювати проти України. Саботуйте службу, уникайте повісток, змініть номер телефону та місце проживання. Якщо військкомат все ж вийшов на вас, не відмовляйтеся прямо, а обґрунтуйте, чому не можете служити. Якщо службу уникнути не вдалося, не виконуйте злочинних наказів. Інакше ваші дії будуть кваліфікувати як злочин. Щойно потрапите на підконтрольну Україні територію, здавайтеся у полон. Повідомте, що ви громадянин України з окупованих територій. Так ви залишитеся лише жертвою воєнного злочину. Пам'ятайте, за добровільне приєднання до ворога доведеться відповідати.